Друзі, вітаємо вас на каналі Bombardier TV. І сьогодні ми будемо розповідати з моєю колегою Оленою Водолазькою про оксамитовий сезон у Туреччині, відпочинок на Анталійському узбережжі Туреччини. Тож, Олена, що ти нам підготувала? Будь ласка, розповідай. Привіт всім. Нещодавно отримала повідомлення від готелю в розсилку про те, що готель Карандон Плай Кімєр подовжив свій туристичний сезон, подовжив приймати своїх туристів до 31 листопада. О, майже до грудня. Майже до грудня. Ого, так. Ого. Тому у туристів є нагода відпочити в гарному готелі, в гарному місці. А так, в нього є свої особливості. Зараз ми вам про ці особливості розкажемо. Але користуйтесь нагодою, бо зазвичай в сезон ціни просто в космосі, скажімо так, на цей готель. Особисто в мене цей готель викликає асоціації, дві основні асоціації – це їжа і розваги. Угу. Не просто розваги, а гучні розваги. Розваги в самому готелі. Угу. Готель розташований в кімерській зоні, в селищі Бельдібі, в 10 кілометрах від Кемеру, на першій лінії, займає таку достатньо компактну територію, близько там 20 тисяч метрів квадратних, і територія така витягнута уздовж узбережжя. От там ми бачимо, ще гірки є для дітей. Готель сімейний. Але, як на мене, туристам з дітьми, ну, дивлячись, які діти, звичайно, всі різні, але молодший вік дітей або там з валізками діти, ну, це взагалі не про це. Це взагалі не про це, тому що це готель про розваги. Про гучні розваги. І враховуючи те, що територія мала, компактна, отут одразу розваги в нас на басейні, на пірсі, і тут все поруч, всі там, а ззаді гори, і звук відбивається, да, там, і, тобто такі, на любителя, скажімо так. Але готель дуже приємний, дуже такий класний. Пляж бачимо, да, там мілка галька, піщано-гальковий. Захід в море теж буде піщано-гальковий, тому що, ну, це Бельдібі, все одно ми пам'ятаємо про це. І, можливо, комусь, в кого там якась підвищена чутливість, будуть потрібні там додаткові взуття. Капсі, да. Угу. Тож маєте це на увазі. В готелі от такі там два основних корпуси, чотириповерхові, пірси, от ми бачимо, на пірсах проходять і пінні дискотеки, і взагалі там всі розваги, і анімація, і все. Фітнес-центр для тих, хто переїв, а тут це дуже така актуальна тема, тому що дуже багато туристів акцентують увагу саме на харчуванні, і це дійсно так, далі в нас буде, тобто оце от фотографія відбиває, насправді, що там відбувається. В готелі ультра all-inclusive, ультра, тобто імпортний алкоголь, добрий алкоголь, не, якби, не дешевий, алкоголь місцевий, кондитерка, час чаю, це все входить в вартість. І, звичайно, повз оцієї краси, там, ті, хто дуже полюбляє солодощі, або там, знову ж таки, якісний алкоголь, то це така, як Мекка, мабуть, я не знаю. Більше того, в нас тут є і там два а-ля-карти, далі буде такий промо-ролик їх основний, саме про їжу. Номери стандарти, суперіори є, сімейні є, і також коннекти є. Номери такі дуже приємні, в таких от спокійних тонах. Воно нічого не дратує. Достатньо все так комфортно, але знов ми пам'ятаємо, що територія компактна, гучні дискотеки, розваги, анімація в день, спорт в день, і все тут повз прям біля вас, і це буде чутно. Добре, я так хочу додати, що це, мабуть, 18+, 18+, 40+, такий. Ну, активний молодий турист. Активний молодий турист, так. Але все. В мене колись були туристи, жіночка до 50, і мама, її мама під 75. І вони його обрали. Ну, ми думали, що вони помили, але вони приїхали, сказали, нас все влаштувало. Добре, це, тобто, це можливо,
особливість. От, тут ми дивимось про ресторани. Да? Ресторани а-ля-карт – це взагалі окрема тема. Два основні ресторани а-ля-карти – це в нас морський, да, морський і щас скажу, які. Так. Турецький, здається. І оце виведено, знаєте, от в ранг такий мистецтва. Оця їжа – це як мистецтво. Тобто ви не можете просто прийти там, що попало, поїсти. Ну, ні. Оце про інше. Більше того, в ресторанах в нас дрес-код. Тобто це вже якось так змінює відношення. Добре, да, відношення. Якщо на основному ресторані це ультра-ол і великий вибір і так, і це безкоштовно сюди входить, то а-ля-карти обидва, вони за попередню резервацію, за дрес-кодом і за, тобто, з оплатою з якоюсь. Угу. Тобто, звісно, за бронювання. За обслуговування, вони кажуть. Угу. Тобто, коли ви приходите вже в а-ля-карт, у вас вже інше враження. Це не яка там, ніяка не столовка, це оце про те, що я кажу. Оце діджеї, артисти, турецькі, якихось там ще. Тобто це ціла індустрія, і звичайно, коли ви з малими дітьми, але ви, чи можливо ви хочете спокою, його тут не буде. Розумію. Тобто ви їдете, ви розумієте, коли ви їдете, і коли ви розумієте, що ви приїхали в такий готель, і ви приїхали за цим, то ви отримаєте 100% насолоди від відпочинку. А якщо ви неправильно оберете готель, тут вже ви просто собі зіпсуєте відпустку. І дійсно туристи, які там хочуть виїхати за межі в Кемір, можуть поїхати. Це все можливо, тому що він розташований так трохи з краю Бельдібі. Ну і там за межами готелю майже такого нічого немає. Я був в ньому. Я пам'ятаю, ми по ньому робили відеоогляд, і там краєвиди дуже гарні. Там гора неймовірна, і море з одного. Але просто так, от щоб вийти. Тобто, тут ви розумієте, що тут або анімація всередині готелю дуже гучна, дуже активна. Або ви їдете в сам Кемір і там собі розважаєтесь. До речі, про назву. Корендон Плая Кемір, це вони використовують цю назву, здається, другий рік. Взагалі, більшість туристів знає його як Гранд Парк Кемір, і він був так Гранд. Так і було, да. Да. І, тобто, навіть зараз вони всі пишуть там екс, але мабуть, більше Корендона використовується там у них. Вони і були з Корендоном разом, але це була вона використовувала авіаційну компанію, але зараз, я так розумію, ще і долучилися готелі Корендон і Гранд Парк, і так розумію, що вони починають змінювати назву мережі. Да. Ну і плюс ще варто додати, да? Віганське меню, дієтичне меню, це все входить, там воно по часах є, і тобто це все маленький, смачний, активний готель для гарного молодіжного відпочинку. Так, Суки Фреш, тобто все це має бути. Значить, по цінам. Ми можемо летіти з Кишиньова. Найменша ціна на вересень, от у нас зараз вересень, і такий, там ще дуже активний сезон, і ще буде так жаркувато. Та до кінця жовтня буде добре. Але вже не така спека, як влітку. Да? Мінімальна ціна на 29 число. 6 ночей в готелі плюс 1 в дорозі на 1 плюс 1, беремо 1 плюс 1 там 10, але ми розуміємо, що все одно розрахунок як двоє дорослих, тому ціна там плюс-мінус буде така, але все одно потрібно там і запитувати на номер, який виходить на околиці, буде коштувати 73,5 тисячі на двох, пакет на двох, тобто не дешево. А вид на море буде 76,900, не дуже велика різниця, але пам'ятаємо, що там буде мощніше. Я би обирав на вид на гору. Так. Ось. Так, якщо ми обираємо там 7 повних ночей, то різниця не дуже велика, але вона є, і такий варіант теж є. Ну, коштує майже 2000 євро. Да. Угу. На жовтень, наприклад, мінімальна ціна станом на зараз з Кишиньова буде на 21.10, це якраз от під канікули, або, можливо, в нас є вчителі, які ми не можемо сказати, тобто основний профіль туриста, ви зрозуміли, для кого цей готель. Будь-хто може обрати. 6 ночей в готелі буде 49,5 тисяч. О. Це вже зовсім інші цифри. Да? Наприклад, ще може бути з Бухареста вересень
плюс-мінус там 60-61 тисяча, в жовтні це вже буде 52 тисячі. Тобто, звідки б ви не летіли, в жовтні ціна буде приємніша, людей буде менше, і, можливо, навіть в ці періоди, коли вже там під кінець сезону, не буде так гучно. Це, думаю, тобто, це, так. Це зрозуміло, да? І так як вони подовжили відпочинок в листопаді, то в листопаді ми можемо забронювати лише з Варшави або там скомпонувати тур з інших європейських місць в ручному режимі. То з Варшави в листопаді мінімальна ціна станом на зараз буде на 14 листопада, на 1 плюс 1, на 7 ночей це повний пакет, угу. Залишиться лише доїхати до Варшави, буде коштувати 52 700. Тобто вже різниця, вона вже є. Є. Ну, я би полетів до Єгипту. В Лабранді, наприклад. До речі, ми записали гарний огляд дуже гарної четвірки Шарм-ель-Шейху з Оленою. З її власним відео Лабранда Тавер, так що шукайте на каналі, дивіться. На каналі дивіться, можна поїхати вже зараз або пізніше трохи. Там є свої нюанси. Подивіться там, залишайте коментарі. Дякую тобі за огляд. Залишайте ваші коментарі, питання. Звертайтеся до Олени за розрахунком турів до Туреччини або будь-якої країни. Також відпочивайте. Дякую вам, що були з нами. Ставте подобайки, поширюйте це відео. Це буде корисно для нас. І дякую вам за допомогу. Олена, да, дякую всім тобі. Гарного дня. Дякую. До побачення. Bombardier, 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 bombardier,